Зазвичай бурульки утворюються на шитрових дахах. Таких в Івано-Франківську є 408. Проте комунальники не мають спеціалізованої техніки, щоб збивати бурульки з будинків. Під час одного із останніх звернень їм довелося залучати надзвичайників та патрульних. Минулого четверга проводили, можна сказати, операцію «Бурулька» на Мазепи 7-9. Насправді, силами наших підрядників нічого зробити не вдавалося. Ми підключили до цього були МЧСників з їхньою високою драбиною. Знову ж таки, нічого не вдалося зробити, бо вони зустояли автомобілі, ми викликали патрульних. Насправді, сказати, що почистили дах, це неможливо, тому що з краю ту частину, яка могла сунутися в даний момент, її усунули. Щоб ефективніше боротися із обледенінням дахів, комунальникам необхідна вишка, за допомогою якої можна збивати бурульки з дахів багатоповерхівок. Оренда такої техніки вартує місту 1000 гривень за годину. Тому міський голова запропонував придбати її для потреб відповідних служб. Ми вам гроші більше не будемо давати. Ви нам за гроші даєте драбину, то це. А що немає? За гривню хай дають. Давайте ми не будемо давати їм гроші, купимо вишку за ті гроші. Поки ж будинки, які неможливо очистити від льоду, комунальники огорожують спеціальною стрічкою. Водночас вони закликають франківців бути обережними та оминати такі місця. Галина Марійович, Роман Кочержук, ТРК «Карпати».